Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Прямо зараз ми на зв'язку з головою Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Наразі з нами на зв'язку. Вітаю вас. Доброго дня. Не можу вам сказати доброго ранку, адже Нікопольщина знову була вночі обстріляна. Тож розкажіть, будь ласка, які наслідки і з якої техніки гатує ворог знову? Ну, нічого нового, все це обстріли прибережних територій. Саме постраждав цього разу, цієї ночі, постраждало місто Нікополь, постраждала Марганецька і Мирівська громади, прибережні території цих двох громад. Обсяг руйнувань наразі уточнюється, фахівці обстежують будівлі, попередньо є пошкодження, певні пошкодження будівель у Нікополі і на території одного з сіл Мирівської громади. Люди не постраждали, ну, тобто великих ушкоджень немає. Це те, що можна сказати вже попередньо сьогодні. Як часто страждають об'єкти енергетичної структури? Адже зараз ворог на це. Досить часто страждають. Ворог, більше того скажу, що ми бачимо, що останній час обстріли концентруються навколо саме там, скажімо, об'єктів енергетичної інфраструктури. Ми ведемо певну роботу з захисту цих об'єктів, це перше. І на сьогоднішній день саме часте пошкодження енергетичної інфраструктури – це обрив лінії електропередач внаслідок вибухів, внаслідок пошкодження механічного. Ці пошкодження, дякуючи фахівцям, відновлюються протягом доби. Більше у нас поки що не було затримки по відновленню. Пане Євген, скажіть, будь ласка, от наразі на Дніпропетровщині і в Україні режим, жорсткий режим економічний. Але ми розуміємо, що громада ваша, яка обстрілюється, так, весь район, там і так у вас часто відключається енергія через обстріли. Тож, чи є у вас системні включення в контексті саме режиму економії? Якщо так, то які, як часто люди сидять? Так, коли була вражена енергетична інфраструктура України, це перші дні, коли були ці масштабні атаки, на жаль, наша територія теж попала під віялові відключення і ну, досить довго вони тривали, десь близько тижня. Останнім часом, завдячуючи і обласній державній адміністрації, і працівникам енергетичної інфраструктури, ну, ми намагаємось ті території, які знаходяться під обстрілами, це стосується саме прибережних територій району, щоб їх якомога менше вимикали і щоб якомога менше вони потрапляли під віялові відключення. Наразі це вдається, але в цілому це залежить від балансу в загальній енергосистемі держави і в тому, наскільки великі пошкодження ворог може їх завдати. На сьогоднішній день ведеться певна робота і енергетиками, і адміністрацією, і місцевим самоврядуванням для того, щоб, скажімо, підвищити такий от запас міцності нашої енергетичної інфраструктури. Скажіть, чи опалення наразі у вас запущено, чи стартував опалювальний сезон? Кожна територія, кожен орган місцевого самоврядування вирішує це індивідуально в залежності від середньодобової температури, від температури в закладі, від можливості там дати тепло, скажімо, локальне якесь обігрівачами, але вся територія готова до опалювального сезону, частина її вже опалюється. Мова йде, нагадаю, про лікарні, про ЦНАПи, про ті об'єкти, які відвідують люди, адже школи та садочки в нас не працюють. Ми, наш район знаходиться на дистанційній формі навчання і діти, відповідно, не відвідують дошкільні навчальні заклади. Ці заклади законсервовано. Інші всі заклади зараз уже стартує опалювання. Є певні проблеми, скажімо, які пов'язані з переходом з одного енергоносія на інший. Там якісь іще певні моменти, пов'язані з ураженням, там, скажімо, вибуховим, мінним ураженням об'єктів теплової, в тому числі, інфраструктури. Але великої критичної проблеми немає. І район, як і область, входить в опалювальний сезон спокійно і стабільно. Як готуєтеся до зими в контексті продовольчої? Ви маєте на увазі запаси якихось харчових продуктів?
Ну так, як багато на території району є власне підприємств, агропідприємств, ну, власне, м'ясних підприємств, які можливо якось допомагають. От я знаю, що багато громад самостійно, от кожна громада самостійно готується тушонку, роблять якісь запаси. Оце мають на увазі. Ну, дивіться, кожна територія, ви вірно кажете, веде певну роботу з забезпечення, скажімо, запасу продуктів. Мова йде про олію, про згущене молоко, про борошно, про крупи, про м'ясо у вигляді свіжозамороженого або замороженого. Я не можу вдаватися в деталі якісь, де воно і скільки його, але така робота проводиться. Якщо говорити про території, які найбільше обстрілюють, там лишаються люди, які не хочуть виїжджати, в тому числі маломобільні населення, пенсіонери, які не можуть пересуватися фізично, або які, власне, не хочуть покидати домівку попри все. Починаючи з весни, ми транслювали такий меседж, що жінки, діти, літні люди, люди з важкими хронічними хворобами, було б бажано, щоб вони покинули територію. Для цього працювали евакопотяги, для цього працювали, відкриті були автошляхи, допомагало місцеве самоврядування. Тобто люди на сьогодні, ті, які хотіли виїхати, вони виїхали. Ті люди, які залишились сьогодні на території, вони прийняли для себе таке рішення. У кожного є свій мотив. Хтось не хоче залишати свій будинок. Хтось не може кинути свою роботу, хтось не може залишити, наприклад, літніх батьків або ще якісь є обставини. Ця кількість людей, яка є на території, це приблизно та кількість, якою ми підемо взиму. Ми, скажімо, розуміємо цю кількість і будемо намагатися забезпечити базові потреби у вигляді централізованого водопостачання, електрики і газу в мережі для того, щоб ці люди прожили зиму. Зараз розпочалась програма, ініційована нашою державою щодо роздачі паливних матеріалів для тих, хто має пічне опалення. Буде ще й такий вид допомоги. І якщо треба буде, я розумію так, що громади будуть долучатися теж до цієї допомоги. В основному ворог гатить на нього вночі. Якщо влітку люди могли переночувати в палатках чи автомобілях десь виїжджати, то зараз одно, зараз зима, зараз це фактично неможливо. Як виходити з цієї ситуації? Частина людей знайшли житло за цей час на глибше, ніж прибережні території. Скажімо, наші дальні села і дальні території від водосховища, вони наразі доволі густо заселені, і там є багато людей, які проживали раніше в містах, які обстрілюються. Частина людей все-таки прийняла рішення виїхати, а частина людей прийняла рішення повернутися в місто. Знаєте, як це не дико звучить у 21-му сторіччі, люди звикли до обстрілів, люди розуміють, як вони відбуваються, як треба ховатися. І вони серед оцього жахіття, серед обстрілів, руйнувань, вони намагаються будувати якесь своє життя, ходити на роботу, заробляти якісь кошти, жити і продовжувати існувати на цій території. Ми всі це продовжуємо. Знаєте, якщо ми всі виїдемо з цієї території, то вона перетвориться в якесь пусте місце, яке тут же ж відразу будуть намагатися захопити вороги. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про потреби району, зокрема від волонтерів чи загалом держави, що зараз найбільше потрібно в Нікопольському районі? Ми би з радістю прийняли від волонтерів або від якихось фондів допомогу у вигляді вживаного одягу, саме зимнього одягу, вживаного з зимньої взуття зимового, перчатки, шапки, елементарні речі, буржуйки, газові горілки, повербанки. Тобто такі речі, які дозволять нам пройти цю зиму. Це основний такий, скажімо, основна потреба.
Є потреба певна в продуктах харчування довготривалого сроку зберігання. Мова йде про крупи, про консерви, м'ясні, рибні консерви. Якщо такі можливості будуть, так, ми знайдемо, кому це віддати. В нас є і переміщені особи. Будівельні матеріали. Чи потрібні вони наразі? І чи вдається щось відбудовувати? Я розумію, що точно не капітально, але там, не знаю, полагодити дах, покласти покрівлю якусь або затягнути вікна, можливо, якось побудово. Будівельні матеріали потрібні. Мова йде про скло, про USB-листи, про плівку, цвяхи, шифер, ліс будівельний. Такі матеріали, звісно, потрібні. Частину закупають місцеві бюджети. Частину, наприклад, нам допоміг Олександр Юрійович Вілкул. Він надав нам допомогу, і ми розподілили її серед громад наших. Це були будівельні матеріали, тобто нам допомагає Криворізький район і місто Кривий Ріг. Наразі ми формуємо ще таку от потребу і будемо звертатися, зараз певну роботу проводить і обласна військова адміністрація з того, щоб отримати будівельні матеріали. Цемент, до речі, я забув згадати його. Тобто ми намагаємось формувати такий запас і цей запас давати людям для відновлення. Не дивлячись на ті обстріли, які кожного дня проводяться, місто досить швидко гоїть свої рани, комунальні служби працюють добре, лагодяться пошкоджені дахи. Там, да, ми не можемо склом закрити вікна, але вони закриваються листами USB для того, щоб тепло не виходило з будівель, для того, щоб атмосферні опади не попадали в кімнати. Ну, тобто певна робота проводиться, і ми намагаємося всі разом великою командою підтримувати наші прибережні території, міста і села в тому вигляді, щоб хоч якось пережити в них оцю навалу. І ми сподіваємося, що так як звільняють Херсон, як ми маємо добрі новини, то скоро ми почуємо ці добрі новини і про Енергодар, про Кам'янку, про Водяне, про ті села, з яких рашисти ведуть обстріли на сьогоднішній день. Щодо волонтерів і міжнародних журналістів та мас-медіа, чи побачили ви зменшення зацікавленості за останні 3-4 місяці? Чи не забувають, точніше, чи забувають журналісти та світ про величезну загрозу перебування окупантів так на Кривому Розі і використання її як військової бази, що категорично може призвести до величезної катастрофи? Вони не забувають, бо ми їм це кожного разу нагадуємо, що в нас є поряд найбільша атомна електростанція в Європі, що ця електростанція наразі використовується як база для зберігання зброї, для зберігання військової техніки, боєприпасів, там знаходиться жива сила російських окупантів. Про це ми повторюємо постійно. І коли спілкуємось ми з європейськими журналістами, ми їм ще розповідаємо про те, що якщо станеться, не дай Бог, аварія на цій атомній станції, це буде стосуватися Європи в тому числі. І оці всі ігрища військові, мілітаристичні навколо станції, ну і на території станції, вони стосуються не тільки України, вони стосуються всієї Європи. Ми цей меседж постійно транслюємо, щоб люди це розуміли. Євгене, скажіть, чи ведете облік об'єктів пошкодженого майна? Якщо чи можемо озвучити, скільки в нас пошкоджено, відсотків чи якісь? Я вам цифри назву, і в тому числі я почну з найболючішого, мабуть, з тих людей, що загинули. На сьогоднішній день загинула 31 людина. Це 31 цивільний мешканець району, який взагалі не мав відношення до бойових дій і загинув внаслідок обстрілів російських окупантів. 118 людей поранені на сьогоднішній день. Це стосується всієї прибережної території, всього району. У нас пошкоджено майже 600 багатоповерхових будинків. У нас пошкоджено близько 1400 приватних будинків. Медичні заклади, заклади освіти, пошкодження цих комунальних установ вже перевалило впевнено за 2-3 десятки. Ну, тобто пошкодження досить суттєві. Але найбільші втрати і найбільше горе – це, безперечно, смерті та поранення людей. Ну, тобто це дуже серйозна ситуація, і хоча у нас на території немає окупантів, але оця дистанція в 4,7 кілометри найменша до окупованої території, вона дає про себе знати, і фактично у нас на території тривають бойові дії.
Євгене, я дуже дякую вам за спілкування. Хочу сказати лише, тримайтеся, але тут виникає питання, за що триматися? За Україну, за свої слухи. Дякуємо вам за спілкування. Якщо можна, я скажу, за що ми будемо триматися. Ми будемо триматися за свою державу з вами, за віру в перемогу, за президента за нашого, який залишився, не дивлячись на всі ті, знаєте, погрози і виклики, який не полишив свою посаду. За те, що в області залишилась вся влада, за те, що на місцях в районі залишилась вся влада. Ну, тобто в нас є міцна команда, в нас є міцна вертикаль, ми тримаємося за нашу країну, за наш суверенітет і за нашу віру в перемогу. І ми не забуваємо, що Нікопольщина – це край січей і козацького духу. Ми окремо ще тримаємося і за цю історію. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Дякую вам за спілкування. Не обговорюється. Я нагадую, що ми спілкувалися з головою Нікопольської районної військової адміністрації Євгеном Євтушенком про ситуацію в Нікополі. Сьогодні вночі район знову було обстріляно. З вами була Анна Горбунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».